Ми знаємо і те, що інформація, коли з'являється, вона щось означає. Що означає така інформація? Нічого конкретного насправді. Те ж саме, що і відбувається з початку 2022 року, тримають Україну в напруженні, такий собі сковуючий ефект на кордоні між Білоруссю та Україною, щоб Україна тримала по північному плацдармі в областях, які межують з територією РБ, щоб вона тримала відповідно контингент, який можна було б використати на будь-якому іншому напрямку для підсилення наших контратакуючих, наприклад, дій. Але замість цього ми змушені контролювати кордон з Білоруссю. Тобто якоїсь масштабної загрози, відкритої з боку білоруських військ, зараз не спостерігається. А всі інші дії – це класичні дії, які відбуваються вже майже третій рік, і тут нічого нового не відбувається. Отже, це повідомлення просто для того, щоб Україна розуміла, чи взяла до уваги, що загроза може бути, і не відводила занадто велику кількість військ від свого північного кордону. Правильно? Так, вони таким чином намагаються розпорошити наш ресурс по майже усім кордонам, які мають потенційну небезпеку для України. Це стосується не тільки Білорусі, це, звісно ж, стосується і кордону з Російською Федерацією, це стосується ще, окрім всього іншого, кордону з так званим Придністров'ям. Пане Олександре, але ось з одного боку обвинувачення в провокаціях, які звучать з білоруського, ну, від Білорусі, від Лукашенка того ж, це вже абсолютно не новина, і він дійсно про НАТО, про західні країни, про Польщу говорив так неодноразово. Але коли звучить, ну, от обвинувачення в провокаціях до НАТО, ми розуміємо, що це така, ну, загальна якась розмита історія. А коли от каже, що напружує щось з українського боку кордону, це ніби якесь таке вже пряме звинувачення, якщо навіть нашим доводиться військовим, ну, певною мірою з роз'ясненнями виходити і казати, що вони на своїй суверенній території, що ніяких особливих рухів і накопичень не відбувається. Це просто така, ну, правило хорошого тону у спілкуванні от військовій дипломатії, необхідність цього роз'яснення. Ну, в принципі, так. Це констатація банального факту того, що ми на своїй території, що хочемо на своїй території, те й робимо. А білоруські війська на своїй території не можуть робити те, що вони хочуть. Тому що вони повністю залежні від управління з Москви. Так просто перемістити ті чи інші підрозділи вони також не можуть. Виключно вони такі собі маріонетки, мавпочки, які знаходяться на контролі з боку росіян. З іншого боку, це пояснення, так, воно є елементом обов'язковим, елементом дипломатії, але воно не пов'язано із тим, що ми намагаємося якось зменшити рівень напруження. Бо напруження як такого не повинно бути в принципі, бо на території Білорусі відсутнє станом на сьогодні жодне ударне угруповання, яке мало можливості проведення загальновійськової операції на території України. Пане Олександре, але специфічно білоруси наголошують ще на тому, що засоби ППО вони от притягують саме в цю зону, що вони не хочуть ніякої активності, ніяких літальних апаратів, які могли би там з українського боку зайти, припустимо. І, можливо, неправильно, от моя логіка працює, ви мене виправите, але росіяни ж переобладнують свої засоби ППО, ті ж С-200, С-300, для того, щоб вони ставали ракетами балістичного типу земля-земля. І таким чином, ну, певна загроза посилюється, чи я неправильно розумію ситуацію? Ну, якщо з території Білорусі буде використано сухопутні засоби ураження, ті ж самі пускові установки «Оторка», «Іскандер» або зенітно-ракетні комплекси С-300, С-400 для нанесення ударів по поверхні по території України, я не думаю, що в даному випадку ми будемо вже ці обставини, ну, намагатися якось ігнорувати, як в 2022 році, тому що переважно ми робили, скажімо так, поступки режиму Лукашенку в даному випадку, тому що переважно нас обстрілювали саме російські війська. Але на третій рік війни будь-яка загроза з території Білорусі буде мати вже свою жорстку відповідь. І ця жорстка відповідь, вона може стосуватися не тільки засобів протиповітряної оборони, які ми ефективно знищуємо будь-де
навіть на території Російської Федерації, як західними засобами ураження, так і власними засобами ураження, на що нам не потрібен дозвіл з боку наших партнерів. А окрім всього іншого, на території Білорусі є ще дуже цікаві нафтопереробні заводи, з яких годується сам Лукашенко. Якщо зненацька вони перестануть функціонувати через його якісь там агресивні дії, ну то так, капець всьому його режиму. Пане Олександре, трішечки про Харківщину, північну частину, ту, куди увійшла, тиснула Росія, і повідомлення після надходження американської зброї про те, що стабілізувати ситуацію, стабілізувати лінію фронту вдалося. А от свіжі повідомлення, вже які надходять, зокрема, повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко про це, що у місті бій іде з вулиці, і поступово, попри те, що росіяни намагаються перекидати підкріплення, окупантів витісняють. Ви могли би от на поточний момент трішки розставити крапки над «і»? Як виглядає ситуація в цьому регіоні? Чи є шанс дійсно витіснити, відтіснити, повернути контроль над кордоном? Чи таке, в принципі, не розглядається? Ні, повернення контролю над кордоном в будь-якому разі – це наша основна мета. І зараз, якщо ми говоримо про локацію Липці, саме в цьому напрямку, то тут основна зона бойових дій – це село Глибоке. Там ведуться бойові дії в самому селі, більша частина села звільнена, а також звільняються позиції навколо села Глибоке. Тобто втрата контролю над цим селом для російських окупантів, ну, буде достатньо суттєвою поразкою на цьому напрямку, оскільки вони не зможуть тримати лінію Глибокої Лук'янці, а також продовжувати просування вглиб території України на Харківщину вздовж правого берега річки Муром. Якщо говорити про Мовчанський напрямок, то переважно основні бойові дії там ведуться саме в місті. І це дійсно правда. Центральна частина міста, вона поступово звільняється. Також, окрім всього іншого, Сили оборони України, використовуючи повністю, які знаходяться під нашим контролем, східна частина на північному березі річки Вовча, саме міста, тобто ось північна частина і східний сектор, ми намагаємось саме вийти на північні околиці, де росіянам з самого початку їх наступу вдалося закріпитися. І саме звідти їх витіснити. За останні дні, і не тільки дні, у росіян не було якихось значущих таких здобутків в Вовчанську. І за цей період вони переважно саме втрачали свої позиції, а не отримували контроль над якимись новими.